Так, ну ще раз доброго дня, шановні колеги. Вже стільки ми балакали про цей ковід, 2,5 роки, що мені іноді, коли запрошують прочитати лекцію, ви знаєте, мені аж якось незручно, бо здається, що стільки вже сказано, пересказано, повторюватися ми не можемо, не хочемо, нам треба рухатися далі, нам треба з вами адаптуватися до того стану, який ми зараз маємо. Але бачите, життя дійсно вносить свої такі корекції, і ми вимушені знову піднімати таке питання, особливо питання ось це вперше з пандемії. Ми зараз знаходимося у період циркуляції, одночасної циркуляції багатьох вірусів, респіраторних вірусів, не тільки грипу, не тільки ковіду, респіраторно-синтеціального вірусу, риновірусів, аденовірусів і так далі. І я думаю, що ви знаєте і по своїм хворим, по своїм рідним і близьким, як зараз часто люди хворіють на респіраторні захворювання. Тільки захворів, тільки одужав від респіраторного захворювання, знову через 2 тижні, через 3 тижні, через місяць, більш того, одне захворювання, як COVID-19, може мати такий хвилеподібний перебіг. Чому це таке сталося? Сталося це тому, що ми з вами були більш ніж 2 роки в локдаунах, особливо перші так роки. І в перший рік локдауну, пам'ятаєте, 20-й рік, він був найм'якішим таким роком за весь період спостереження щодо грипу. Не було цього грипу. Якщо ви пам'ятаєте, в нас навіть мене була лекція, грип та COVID-19, 20-й рік, да, коли це все починалося, чи буде ідеальний шторм. Не було ідеального шторму. І навпаки, як тільки зараз послабили оці наші локдауни усі, так, то зараз люди, які не контактували з мікробами, з цими респіраторними 2 роки, вони дуже і дуже уязвимі щодо цих хвороб. Ви знаєте, що навіть в Сполучених Штатах зараз відбувається так звана тридемія, це одночасне циркулювання грипу, COVID-19 та респіраторно-синтеціальної інфекції. І ось респіраторно-синтеціальна інфекція, вона має найвищий рівень летальності у дітей до року, і більш ніж половина відділень інтенсивної терапії, вони наповнені саме такими хворими. Щодо грипу, ви бачите, що зараз вже трішечки, буквально вчора я дивилася оці дані, що дещо знижується активність. Взагалі вона була помірною в багатьох країнах, в деяких країнах вона була перевищував грипи епідемічні ці пороги. Ви бачите інтенсивність в різних странах, оцим таким кольоровим, яскравим, це ті країни, де висока була інтенсивність грипу. Щодо COVID-19, ви бачите, що на сьогодні вважається більш ніж 20 мільйонів захворіло, біля 700 мільйонів вже одужало від цього захворювання. Зараз 40 тисяч знаходиться в критичному стані. Ця статистика по Україні, я взагалі до статистики щодо COVID-19 відношуся дуже скептично. Ну, ви розумієте, чому. Це залежить від якості тестування, від кількості тестування і так далі. І в офіційну статистику в багатьох країнах, в тому числі, я думаю, і в нашій країні, попадають тільки випадки підтвердженого захворювання, так? А якщо воно не підтверджено, а зараз воно не підтверджується дуже і дуже часто, і ми зараз з вами поговоримо, чому. Я вже не кажу, що люди не звертаються, я вже не кажу, що ми живемо в таких умовах, да, що немає лікаря, не можуть люди доступу мати до медичної допомоги. Але ви всі відчуваєте, що зараз відбувається дуже серйозне зростання COVID-19. В нас ось ми з Мариною Миколаївною обговорювали навіть десь ще за тиждень, ось, да, ще перед моїм від'їздом, в нас буквально за декілька днів знов переповнені відділення, справжній колапс, в тому числі реанімаційне відділення. Хоча взагалі, незважаючи на такий тихий період, так, до цього моменту,
в нашому відділенні, тільки в одному з відділень за 2 місяці померло біля 40 людей від COVID-19, і включаючи молодих людей, чого я не можу ніяк не зрозуміти, не може цього траплятися, не може. За рідким виключенням, якщо у людини або серйозна патологія, або генетичний, там якісь проблеми, або щось, не може зараз людина помирати від цього захворювання, це неприпустимо. І ніхто з цих померлих не отримував таку терапію, яка розроблена, яка ефективна і яка спасає людей. Чому це так? Ми з вами зараз теж побалакаємо, так? За оціночними даними, ви знаєте, що в інфекційній патології є такі оціночні дані, тому що, ну, зрозуміло, що я тільки що казала, що в офіційній статистиці зовсім не всі хворі, да, відбиваються. Так і при грипі було оціночні дані. Да, так ось за оціночними даними майже 17 мільйонів розрахункових смертей трапилось від COVID-19 за ці роки. Ну, бачите, майже 20 мільйонів, ну це забагато, так? Слава Богу, ми зараз вважаємо, ми всі вважаємо, що ми зараз знаходимося в так званому хвості пандемії, і завжди в хвості пандемії падає агресивність збудника, вже більше хворих одужує. І бачите, за даними ВООЗ, і ми це бачимо, на 90% оцей омікрон варіант, да, на 90% знизив саму летальність, але кількість хворих стала ще більше, бо ви пам'ятаєте, з появою нового варіанта вірусу, дельта, там, так, омікрон, ось заразність, вірусне навантаження збільшується, особливо на початку захворювання, і тому, звичайно, ці варіанти і субваріанти, вони більш такі заразні, так. Також ми бачимо зниження ефективності вакцинації, не тільки вакцинації, а ефективності нейтралізуючих антитіл, що має людина, які отримані або за рахунок вакцинації, або перенесеної хвороби, уникають нові варіанти усіх оцих антитіл. Це, ну, звичайно, всі варіанти задля збереження себе у природі, вони себе так поводять. Ось бачите, варіант омікрон, він дуже цікаво себе поводить, наприклад, нерівномірно в різних штатах сполучених він поширюється. До речі, досі невідомо, чому деякі штати Америки постраждали дуже сильно. Шикарна ідея пригласити була Лубовську. Да-да. Ну, вона согласилась. Відкритими. Оцінки тяжкості такої суттєвої не відбувалося, але вважається, і ми це бачимо, що він не спричиняє більш тяжкі форми захворювання. Просто зараз за рахунок оцього субваріанту Кракен, просто за рахунок того, що він уникає імунітету і природнього, і штучного, просто дуже велика кількість самих хворих, ну і, звичайно, в такій кількості ми отримуємо більшу летальність, тому що різні популяції людей потрапляють. Щось я не можу переключити, може мені хтось допоможе переключити, щось воно не дуже хочеться. Так, ну, ми вже з вами обговорювали субваріант омікрон, більш інтенсивна передача, розвиток декомпенсації. Оце основне, що він робить. Він декомпенсує усі ці хвороби, які мала людина. І усі, які не тільки серцево-судинні, ендокринні, ми навіть там обговорювали з колегами і сміялися, да навіть оце сечокам'яна хвороба і теж загострюється. Усі, тому що COVID-19 по своїй суті, ми з вами це теж обговорювали, це ще мало вивчена, системна, імунна хвороба. А все, що стосується імунітету, звичайно, це не дуже добре, тому що ми дуже погано розуміємось ще на багатьох речах, і деякі такі перепони, в тому числі і лікування, де яка оця золота середина, як її треба нам дотримуватись, так? Причому у декомпенсації в молодому віці відбувається. Ось зараз усі наші відділення переповнені інфарктами, інсультами, молоді люди знаходяться з іншою патологією в стаціонарах, але
підвищується температура тіла, тестуємо COVID-19, забираємо до себе і починаємо лікувати, тому що ось така зараз ситуація. Ну, тромбози – це вже відома річ, але ще раз нагадую, що тромбози можуть бути навіть в дебюті захворювання, в дебюті. І це тромбози, ковідні тромбози. Хто б там що не казав, якщо ви, хтось з вас бачив, що робиться з кров'ю, що ми вже обговорювали, наскільки я пам'ятаю з вами, ми навіть кров не можемо набрати іноді у людей, тому що вона дуже і дуже густа. До речі, механізм цього ще вивчається і до кінця не вивчений. Тому іноді і дебют захворювання – з тромбозами. Ну, звичайно, високе вірусне навантаження корелює з тяжкістю перебігу, це при будь-якому інфекційному захворюванні. Нагадую, що найбільше високе вірусне навантаження в перші дні хвороби, вперше найбільш заразні люди саме у сімейних лікарів. Найбільш заразні люди, які хворіють не тяжко, з нежиттю невеличкою, вони ходять, десь ходять по усім магазинам, ще десь і усіх заражають. І це стосується молодих людей, дітей, да, вони завжди в нас, в епідеміологів, вважають, що вони такі двігуни будь-якої епідемії за рахунок того, що не ізолюються. Якщо тяжкий перебіг захворювання, то продовжується реплікація вірусу, ви бачите, до 30-го дня і навіть більше. Тому дуже, що важливим є зараз і завжди, це своєчасна діагностика. Ось спробуй поставити діагноз, я розумію, коли і грип, і сезон інших респіраторних захворювань. Ось людина захворіла, в неї 39 або 38 температура. Як встановити діагноз? Дуже буває складно, так казати дуже легко, а насправді це дуже складно. Зараз ми з вами будемо визначати ті критерії і ту тактику, яка вона повинна бути, так? Але в нас є визначення випадку. Я підкреслюю, не буду зараз на цьому зупинятися. Це клініко-епідеміологічний діагноз. І розумієте, навіть зараз є випадки, коли сімейний спалах, я не можу зрозуміти, де який бар'єр. Сімейний спалах, хтось один хворіє без ПЛР, ПЛР від'ємне, усі інші члени сім'ї з позитивним ПЛР, і ось цьому захворілому не виставляється діагноз ковіду. Ну, це неприпустимо, ще раз кажу, тому що ця людина одужує від ковіду, так? Потім вона йде кудись там на роботу і їй кажуть, що йдіть, давайте вакцинуватися, тому що у вас немає діагнозу встановленому. Тому дуже треба до цього уважно відноситись, так? Ну, звичайно, своєчасне призначення противірусної терапії і орофарингіальні санітайзери. Я дуже полюбляю всю цю пандемію. Вони були рядом зі мною, коли я йшла в вогнища. Я ніколи, 2 місяці я надягала оці респіратори, оці костюми, в яких неможливо було працювати. Потім, вибачте, воно не має такого сенсу, епідеміологічного сенсу. Я не можу зрозуміти, я тільки що всі сказали, що в 2020 році провели дослідження, що вірусне навантаження після 5-го дня дуже різко падає, потім ще падає. Так нащо людей було тримати в нас свідомість лікарів, втрачали, коли вже 2 тижні хворий, да, там ще, ну, не знаю. Я завжди тільки надягала одну масочку, коли новий був варіант, я 2 маски надягала. І оцими санітайзерами, вони ж навіть зменшують вірусне навантаження в повітрі, так? Я не закликаю все робити так, як роблю я, все ж таки, ви знаєте, я вважаю, є держава, є такі рекомендації, ну, треба дотримуватись, якщо комусь щось не подобається, треба їх змінювати, ну, все ж таки, ну, порядок, то порядок якийсь повинен бути, так? Тому що, бачите, усі хворіють, ніхто нічого не зовсім не уникає і так далі. І оці ще раз повернуся, пам'ятаєте, на кого треба надягати, на хворіючого чи на здорового цю маску вже по 1,5 року пандемії ці, а все ці суперечки на глобальному рівні. Ще раз вам нагадую, це закони епідеміології, що коли є зростання, вертикальне, пам'ятаєте, зростання випадків,
усі люди в вогнищі повинні себе розглядати як потенційно інфіковані, бо ми ж не знаємо зараз, ми інфіковані чи ні, інкубаційний є період і так далі. Тому я була, ви знаєте, дуже великим противником того, коли в нас вакцинацію чомусь на вокзалах треба було робити, коли був вертикальне зростання, то у вогнищах усі заходи повинні спрямовані бути на розобщення, да, людей, а не на скупчення їх, щоб вони інфікувалися, заражалися, і ще було б гірше. Так? Ну і а при розвитку імунопатологічної фази дуже швидке теж треба оцю обривати цю фазу. На жаль, ковід в цю фазу не дає нам довго і довго думати. Якщо призначили терапію, хворий не відповідає, треба її посилювати, бо легені страждають кожну хвилину горить легені. І вже потім, коли 100% ураження, ми вже все робимо і знижуємо, гасимо оцю імунопатологічну фазу, але системне захворювання, вже хворі нічого не можуть зробити. Ну, це і оці різні, чи можна застосовувати місцево і так далі. Ось рекомендації на останні 30 січня 2023 року. Вони постійно змінюються в США, Національною службою здоров'я. Чому вони так часто змінюються? Тому що в них є моноклональні антитіла. В нас їх майже не було на ті варіанти вірусів, які нові. Моноклональні антитіла це дуже ефективний метод і профілактики післяконтактної, і лікування. Але їх оцей недостаток, що вони дуже, тільки новий варіант, все, вони вже не діють. Це перше застереження. І друге застереження, ні в коєму разі не можна їх призначати після 7-9 дня захворювання. Тобто не можна попадати цими антитілами в імунопатологічну фазу, бо ви її ще посилите, і людина помре. Треба раніше. Краще їх потім, краще не застосовувати. І вони, за рахунок цього, що у них багато цих антитіл моноклональних, вони змінюють рекомендації. Дивіться, щодо застосування пероральних, вже зараз всі знають, є противірусні препарати, є пероральні противірусні препарати. Немає, бачите, за рахунок нових варіантів, субваріантів омікрону, немає в світі жодного агента для використання його як постконтактну профілактику проти COVID-19 немає. Таблетована противірусна терапія призначається якомога швидше від прояви симптомів та повинна тривати протягом 5 днів. А при появі дихальної недостатності у людей при COVID-19 прийом пероральних противірусних препаратів припиняється. Тобто в нас зараз з вами є доступні, ви знаєте, які противірусні препарати. Да? Зараз ми поговоримо, є Паксловід, Молнупіравір, Ремдесивір, є і наші вітчизняні, зараз я теж скажу, тому що дуже серйозно і не треба ще раз поплюжити все те, що є у нас. Але зараз ще один слайд, бачите, як в стаціонарі лікують хворих в Америці. Ремдесивір можна, ну, ремдесивір вони призначають взагалі усім. Там навіть є дуже великою помилкою лікарю, виставляють, якщо вони не призначають. Ось як треба любити свою країну, розумієте, я завжди кажу. Але ми все ж таки диференціюємо, зараз я скажу, коли який препарат треба застосовувати. Так ось ремдесивір, бачите, можна застосовувати в монотерапії у госпіталізованих хворих, якщо вони або не потребують кисню, або трішечки його потребую. Тобто, навіть і в мене були такі випадки, ми навіть якось лікували, вже всією Європою лікували одного хворого з дуже тяжкими супутніми захворюваннями, ну дуже, там неконтрольований діабет, гіпертонія там ваша, ну здуріть, ну не ваша, а ваша, ви розумієте, що я кажу. Ось, і ми до останнього призначили ремдесивір, тому що ми розуміли усі, якщо ми йому зараз дасте гормони, то це буде жах, і не знаю, що ми будемо робити. І навіть в нього знижувалася сатурація, навіть підвищувався трішечки креатинін в нього, там до 180. Але це було декілька днів, і він так і вийшов, без глюкокортикостероїдів. 80
3 роки людині було. Навіть ось такий є досвід. Я ще раз кажу, це не треба. Це ми в консіліумах. Мене підключали з усієї Європи, був в консіліум і так далі. Але був такий випадок. То і вони пишуть, якщо трішечки кисню, в нього мінімальна, правда, сатурація, сама-сама мінімальна, була 88. А так 92, так дні нижче вона не падала. Це таке, це ще можна витримати. Да? Але потім до ремдесивіру додаються дексаметазон, якщо не допомагає барицитініб, у нас, напам'ятаю, у нас тофацитініб, протокольний препарат, тому що барицитинібу немає. І ось так тоцилізумаб, звичайно, і ось так лікують в стаціонарі хворих. Ще раз наголошую, що за рахунок наших нормативних документів ви можете спрямовувати на стаціонарне лікування хворих для отримання противірусної терапії, ну, наприклад, ремдесивіру, якщо нема пероральних, нема доступу до пероральних. А це я вам скажу, як інфекціоніст, да, чому я так ми за противірусну терапію? Тому що ми бачимо ефект противірусної терапії у багатьох ситуаціях. Да, вірусні гепатити, ВІЛ-інфекція, там, герпетичні захворювання, все. Тому все, що робиться з організмом, це вірус індуковане. Треба трішечки допомогти організму на самому початку, і потім вже йому буде легше. Якщо лікувати, ми з вами обговорювали, починати лікування з реанімації, ну то там і буде ось такий ефект, тобто зовсім його не буде, або буде він мінімальний. І ви можете спрямовувати без дихальної недостатності група ризику, наприклад, на введення противірусного препарату, тому що, ви знаєте, з ремдесивіром бійки були по всьому світі, а вже у квітні минулого року ВООЗ ремдесивір внесла до свого протоколу на перші 5 днів захворювання як такий препарат, який спасає життя хворим. Так? Ну, це ж зрозуміло, якщо його застосовувати запізно, то і не буде ефекту, так, як трапилось. Далі, Паксловід. Паксловід – дуже ефективний препарат. Це препарат, він єдиний серед усіх, строго специфічний, не тільки етіотропний, специфічний. Він був створений саме для лікування COVID-19. Хто його застосовував, той може це підтвердити, але треба чим раніше. Але ми ж з вами лікарі, да, ми в політику вдаватися не будемо, але я ще раз кажу, що зараз така ситуація з COVID-19, вона дуже заполітизована. Настільки заполітизована, що я зроду такого не бачила, хоч в інфекційній патології це буває, ну, часто, досить часто. І тому оці протидія різних країн, хтось звинувачує Китай, Китай там когось звинувачують. І оці дослідження, вони іноді бувають діаметрально протилежні. Чому? Це не означає, якщо ви читаєте яке дослідження, що це треба молитися на ці висновки і все. Це висновки, які стосуються саме цього одного дослідження. Треба дивитися дизайн цього дослідження, треба дивитися, який термін захворювання, на який термін захворювання був той чи інший препарат застосований, і тому оцінювати результати. Ну, яскравим прикладом є неефективність ремдесивіру. Ви пам'ятаєте протоколи ВООЗ, перші роки нам казали, що він неефективний, не треба його застосовувати. Я ж тоді казала, чому? Дивіться дизайн. Його застосовували, починали в реанімації. Ну, звичайно, що він там не показує такої ефективності, хоча вірусне навантаження продовжується. Це як додаткова терапія, тільки вже в реанімації, як додаткова. Основні методи терапії потім. Як тільки змінили дизайн дослідження і перші 5 днів, так на 89% попереджається госпіталізація. Ну, ви вдумайтесь в цю цифру. До чого оці були реанімації, оці кисню не хватало, кладовища хворих і так далі. Хоча усі спеціалісти ж казали, ми ж з вами в клініці бачимо ефект гораздо раніше, ніж отримуємо докази.
Ось, наприклад, навіть існує така думка, я її підтримую. От ми зараз монографію вже закінчили по ковіду, ось я там теж там в вступі я це писала. І це не тільки моя особиста думка, фахівці. Ось дивіться, дослідження рекавері щодо дексаметазону. Я дуже вдячна британським лікарям, що вони його зробили, бо нам забороняли навіть глюкокортикостероїди призначати. Але знаєте, чому рекавері було призупинено? Тому що в контрольній групі летальність була значно більша. Тобто, за рахунок того, щоб отримати докази, треба було, щоб померло певна кількість людей, хоча ефект був однозначний просто. Ну, ось етично, я не знаю, наскільки це етично, в такій екстраординарній ситуації. Я хочу, щоб всі зробили висновки, перш за все, лікарі, що треба мати голову, треба мати клінічне мислення, розуміти, що дуже там, де багато грошей, дуже багато політики, а ми повинні зверху бути і спасати просто життя людей. Бо буде нова пандемія. Буде, вона вже об'явлена на рівні ВООЗ. В минулому році в мене була доповідь, до речі, мене запрошували по гепатитам на Всесвітній організації асамблеї ВООЗ. І там генеральний директор казав, що світ чекає нова пандемія, яка буде ще гірше, ніж COVID-19. А який вірус? А вони, у 2018 році, ви пам'ятаєте, експерти ВОЗ сказали, що нас чекає пандемія, яка спричинена ще не зрозуміло яким вірусом. Зараз дуже ретельно чомусь стали обговорювати в пресі, в ЗМІ і на професійному рівні пташиний грип. Ну, це буде жах про пташиний грип, тому що летальність від пташиного грипу сягає 70%. Пташиний грип, якщо цікаво, два слова, є в нас час, чи вже треба закінчувати? Вперше, коли був виявлений пташиний грип, у 3-річної дитини в Гонконгу. І вона померла. І не зрозуміло, коли стали тестувати, чому вона померла, 97-й рік. Тоді всі просто дуже здивувалися, що пташиний грип, ми не хворіємо на грип. Грип вражає дуже багато птахів, там, савців і так далі, але кожен хворіє своїм варіантом вірусу. Ніколи не було такого, щоб ми там хворіли пташиним або там корови чи оці коні, да, наприклад, нашим вірусом. І, до речі, тоді був синтезований азельтамівір, всім відомий, бо це тоді було незрозуміло. Але потім були докази, що він не передається від людини до людини. Але з тих пір залишається така загроза. Якщо він буде легко передаватися від людини до людини, ну, це буде дуже і дуже. Грип – це навіть не ковід. Ковід ще має там подумати, нам з діагнозом дає тиждень, а грип – там людина згорає 5 днів, і вона від 3 до 5 днів ГРДС робиться і вже нічого не може зробити, бо легень там немає. Це дуже, дуже страшна річ така. Да? Ну, це обговорюється. Я кажу, як в світі і на якому рівні кажуть нам про пандемію. А якщо кажуть на такому рівні, то треба готуватися. Була тренінг був, да, щодо віспи, цієї, господі, мавп, віспа мавп, да? Ось, але зараз щось таке затихло, хоча по цьому тренінгу це було набагато гірше, ніж цей COVID-19. І знаєте, що мені єдине, що сподобалось в цьому всьому, що, дивіться, Віспомап, вона з'явилася вперше в Британії у травні минулого року. Так? Тренінг був ще за рік, опублікований в листопаді. В січні 22-го року ЕМА випускає дозвіл на застосування для лікування віспи мавп, да? Оцього препарату текавірімат, ТПОКС. А сам цей препарат текавірімат, я про це писала в Фейсбуці, якщо хтось пам'ятає, я була дуже здивована, бо в 2018 році FDA затвердила текавірімат для лікування ліквідованої в світі натуральної віспи. Я тоді казала, тоді руйнували сесію, що ви робите? Ви бачите щось такі тенденції, не дуже гарні? Заяви про пандемію,
тут ліквідована натуральна віспа, і нам дають новий препарат для її лікування. В січні цей препарат дозволили до віспи МАФ, а перші випадки спалахи були в Британії в травні 22-го року, а в січні вже були дозволи. І за останню рекомендацію, що мені подобається, вже декілька лікарських засобів, і пишуть, нема доказів, що вони ефективні саме для віспи МАФ, вони гіпотетично можуть бути ефективні для всіх поксвірусів, але можна для тяжких хворих застосовувати, можна. При ковіді ж не було можна нічого, бачите, а тут вже можна. Ну, це добре. Це я вважаю, що, може, думаю, і такі якісь висновки зробили з цієї страшної ситуації. Тепер дивіться щодо Паксловіду. Там що? Ви знаєте, прекрасний препарат, але дуже серйозні лікарські взаємодії. І дивіться ваші препарати там, ось, наприклад. Усі ми зараз, оцей ми призначаємо антикоагулянти різні і так далі. Бачите, що рівароксабан у тому числі не можна, треба його змінювати на інші препарати. Але є сайт, спеціальний сайт, і всі ви знаєте його, і ми це все в мультидисциплінарні групи проводимо. Препарат дуже, повторюю, він один строго специфічний. Але бачите, в Китаї, в Шанхаї декілька центрів було проведено дослідження, і вони показали, що Паксловід не має впливу у госпіталізованих дорослих пацієнтів з COVID-19 з тяжкими супутніми захворюваннями. Ось чому я навіть, зараз деклеймер, дуже таке слово новомодне, застереження, відмова від відповідальності щодо цього твердження. Немає даних про термін, конкретний термін застосовування. Це госпіталізовані пацієнти з тяжким перебігом захворювання. Ну, звичайно, ми тільки що з вами обговорювали, що при кисневій недостатності ми його вже не призначаємо. Так, як міжнародні рекомендації. Тобто, незвичайне дослідження, гарне дослідження, в Ланцеті опубліковане нещодавно, ось воно, там в цьому місяці, 5 листопада. Але треба дуже критично і не молитися ні на що, дуже критично дивіться на саме дослідження. Далі цілий скандал. Зараз стосовно молнупіравіру, який теж є в дослідженнях, ви знаєте, ви всі його застосовуєте, його механізм дії, ви знаєте, він визиває летальні мутації у самого вірусу. Я приймала участь, мене запрошували. Інфекціоністи ключові збиралися з усього світу, ми обговорювали всі ці нюанси. Весь світ вважає, що так, дія, ми ж тільки 5 днів його приймаємо, що ця дія дуже короткочасна і вона не призводить у людини для якихось негативних наслідків. Але ось Nature, в журналі Nature ви бачите, що молнупіравір, група вчених, вважає, що він наповнює вірусний геном мутаціями, які погіршують реплікацію. Ну, вони кажуть про те, що оці мутації вірусу, вони можуть поширюватися в оці мутантні штами в популяції людей і спричиняти ще нові спалахи, дуже небезпечні, і взагалі це не дуже добре. Але ми з вами розуміємо, і це вже вірусологи нам скажуть, взагалі мутації, які у вірусу виникають, вони в більшості випадків летальні для самого вірусу. Але, ось розумієте, щоб робити такі висновки, це треба дослідження не один рік. Ще ми будемо дуже багато переосмислювати всього. Я завжди привожу приклад. Грип вивчається з 33-го року минулого, коли він був відкритий. І бачите, і без кінця якісь новини, то пандемія, то спалахи, то незрозуміло, що зараз з пташиним грипом. Тобто, так, це все ще вивчається, але захворювання дуже тяжке, і все, що робиться з людиною, воно вірус індуковане, особливо у груп ризику, особливо на початку захворювання. Тому що більш все ж таки вважаю, що немає. І взагалі оцей препарат молнупіравір, там чому FDA його не затвердило, так його ЕМА затвердила. Він є в рекомендаціях Національної служби здоров'я США. Ну давайте вже не довіряти зовсім нікому. Хоча я за те, щоб все пропускати через себе. Бачите, ковід показав, що були і помилкові рекомендації. Так?
Але ми ж з вами лікарі. Ось ми, наприклад, коли в нас перші оці був, ви ж пам'ятаєте, що зробилося сьогодні на завтра, як завжди. Ви пам'ятаєте, що в стаціонарах робилося у нас, да? І ми застосовували оцей гідроксихлорохін. Ну, тиждень нам знадобився, щоб зрозуміти, що він неефективний. Ну, неефективний вже на тій стадії захворювання, коли в нас люди потрапали. І скільки треба було чекати цих доказів, щоб нарешті його прибрали і так далі, так? Ось, але ще раз кажу, все переосмислюватися буде ще. Ще наш препарат, я ще раз наголошую, ну, немає доступу до усіх оцих препаратів, які є в національній, немає доступу широкого ні для Паксловіду, ні для мону. У мене кожного дня, де знайти, я не знаю. Є наш препарат, це Амізон. Я кажу назву торгову, тому що він єдиний. Коли є торгова назва, то ви ж бачите в рекомендаціях, вони так і пишуть у себе, Паксловід, так і пишуть, тому що аналогів немає. Ну, там дуже гарні дослідження, оцей єдиний слайд показує. Ну, ВООЗ не прийняла б цей препарат, якщо б не було пакету досліджень, він найбільш досліджуваний в нашій країні. І ви знаєте, інфекціоністи його люблять, і дитячі інфекціоністи його люблять, він ефективний. Панацеї немає, немає панацеї, але це все ж таки він знижує вірусне навантаження, і в нього в інструкції теж прописано саме COVID-19, тому що він дуже серйозні провели клінічні дослідження і механізму дії, і не в нашій країні. Жодного дослідження в нашій країні немає. Це тільки США, Великобританія, та ну не можна, ще раз кажу, все поплюжити. І це дуже серйозні речі. Тільки зменшення вірусного навантаження може вас уберегти від оцих страшних подій, які потім. Тільки це. І якщо це робиться з першого дня, то, повірте мені, то дійсно ніхто навіть не потребує госпіталізації. У мене був дуже цікавий випадок. Можна ще? Да, я так, дуже так. Коротко розкажу. Mm-hmm. Дуже цікавий. Наш відомий дуже професор захворів. Угу. Мене подзвонили, десь мене не було, ну я його госпіталізувала, лекцію читала, там мене адміністрація однієї з клінік Києва, так, запрошувала, все. Ну, ми йому зразу тоді ремдесивір, зразу призначили, тому він гарно переносить, хоч 90 років, хоч 90, за 90, гарно переноситься. Ну, але він не одужує, щось він не одужує. Дзвонить і каже, ось мені вже прокапали, мені 5 днів, все добре, але щось мене ламає і так далі. Я кажу завідувачу, ну треба його виписувати, ми ж поклали його в перший термін, він ще може увійти в оцю другу фазу йому на патологічну, бо він мені не подобається, він ж сам лікар, професор, він може оцінити, ні, вже немає, ну, немає місць, ну він не потребує кисню, не потребує зараз кисню, давайте, ні, виписали його. Як назло, наступного дня дзвонить мені його син і каже, 38,5 температура, все, він увійшов в ту фазу, дзвоню лікарю і кажу, ну, бачите, я ж казала, ну, залиште його ще, отримати саме оцей період від 7-го там до 11-го дня, так? Ну, ладно, кажу, я вже йому дала цей дексаметазон, зараз знову йому в лікарню, а вона, ай, така, я зразу дала дексаметазон, розумієте? Тобто, зразу. Тобто, я думаю, чому це так трапилось? То і ремдесивір далі, слава Богу, але і дексаметазон на всяк випадок далі. В вірусну фазу, коли йде шалена реплікація віруса, омікрони, дельта, вони там вірусне навантаження в сотні раз перевищували, ніж вірусне навантаження британця того ж. Розумієте? І далі дали ось. Не можна цього робити, не можна. Перша вірусна фаза це працює тільки наша імунна система. Їй треба тільки допомогти і все. І потім вона сама може. І бачите, у всьому світі, якщо немає обмежень, вона усім потрібна противірусна терапія. Основне наше завдання в лікуванні інфекційних хворих, якщо хворий захворів, щоб він не помер. Це основне, да? І бачите, летальність оцінюється при COVID не тільки ось зараз, да, а ще спостерігають протягом 28 днів. Ви звернули увагу? 28 днів. Але ще в нас є інше завдання, щоб людина вийшла без наслідків, щоб не було післяковідних симптомів, не було оцих тромбозів через місяць після лікування. Це все робиться за рахунок зниження вірусного навантаження. І все.
І, на жаль, чому такий бар'єр? Я буду дуже вдячна за ваше питання. Ось дуже буду вдячна, ну чесно. Але, бачите, оце ж я ж взяла, це лікар пише на своєму фейсбуці, пише, що, ось бачите, він не боїться, він молодий, він не боїться. Якщо захворію, не буду приймати жодних противірусних. Ну, то звичайно, звичайно, що як на практиці, і я не призначаю усім, але ви знаєте, що яка дуже цікава тема, і я не знаю, про підготую лекцію, це як оцінювати тяжкість у інфекційного хворого. Це треба мати досвід. Досвід треба мати. Тому що тяжкість інфекційного хворого оцінюється не тільки по клініці іноді, по лабораторним показникам і так далі. Треба температура тіла при цьому захворюванні не є критерієм тяжкості. Ви ж бачите, якщо при грипі є, то тут немає. Може не бути ніякої температури тіла, а людина впаде в таку дихальну недостатність через тиждень, що ми нашу медсестру ще в 20-му році, чому я за цей тоцилізумаб, він в мене був, то вона на городі в четвер працювала, а в п'ятницю вже з такою дихальною недостатністю на очах вона синіє. Ми апарат ШВЛ, ЕКМА поставили рядом з нею, і був тоцилізумаб, і тоцилізумаб ввели, і вона ось як швидко в це впала, так швидко і вийшло від цього всього, розумієте, як вогнегасник такий. Тому температура тіла і не можна лікарям таке казати. Я буду, я не буду. Ви ж лікар, ви повинні, це взагалі лікування COVID-19 – це вершина персоніфікованої медицини. Не можна казати, бо це ж на людей розраховано. Люди ж нічого, у нас лікарі вже отак позаплутувалися, а що людям казати? І на що казати про ці фармкомпанії, як вони збагатили? Вони завжди збагачуються. Я пам'ятаю, коли, пам'ятаєте, Хоффман-Ля-Рош збагатилася за рахунок оцього Таміфлю. Ну то й що? А чому всі країни брали цими літаками це Таміфлю? Тому що в ООС нам давала прогноз півтора мільярди загиблих в рік. Так, звичайно, паніка була така, його не можна було ніде взяти. Ну, основні помилки, я вже не буду їх казати, ладно, не треба призначати на догоспітальні глюкокортикостероїди, це ми вже казали. Я пару слів все ж таки за коінфекцію, так? Дивіться, за різними даними, до 4% коінфекції, її просто треба виявляти. Виявляти її можна, чесно кажучи, тільки лабораторно. Ніяк ми, ось бачите, клінічні особливості мікс-інфекції, які? Ніякі. А знаки та симптоми неускладненого клінічно легкого грипу збігаються з ознаками легкої форми COVID-19. Авгезія, анасмія може бути і там, і там. Гарячка не завжди присутня у пацієнтів з тим. Навіть з грипом не завжди у імунодефіцитних людей. Ускладнення грипу та COVID-19 можуть бути схожими, але вони різняться за термінами, так? При ковід після першого тижня, при грипі на першому тижні, так, і динаміка їх різна. Ось, ну і бачите, ось наші лікарі, ми підтверджуємо, що все ж таки, якщо коінфекція, то вони тяжче перебігає. Бачите, ніяк воно не відрізняється, і там оця снігова буря, так, на рентгені. Рекомендації щодо тестування, бачите, повинні контролювати місцеву ситуацію, да? Якщо читаєте, бачите зростання, треба тестувати і на те, і на те. Тільки тестування може розрізнити, бачите. Можна не тестувати, якщо, наприклад, от ви як лікар вважаєте, ну захворіла дитина, нежить, вона гарна, вона активна, нічого там. Можете і не тестувати, якщо тактика ваша не змінюється, але тестування дуже важливо для оточуючих. Пам'ятаєте, коли всі в Буковель літали, ще 20-й рік, і я тоді казала, ну ви полетіли там в ту Буковель ще кудись відпочити. То не повертайтесь до батьків 2 тижні, не повертайтесь, бо в нас такі трагедії, поверталися до батьків, і батьки помирали, і вже все, один цей батько, він вже ні з ким не може жити, і не може дивитися на цих дітей своїх. Це такі трагедії життя, що я вам не можу передати. Так. Підтвердження діагнозу грип клінічно. Ще раз кажу, ми клініцисти, нам треба встановлювати клінічний діагноз, тому що він найбільш швидкий. Грип
Це температура, садніння за грудиною, але аж один на один має, не має такої яскравості. Ну і експрес-тести. Ось експрес-тести особливо я дуже люблю. Всі їх люблять, в них дуже висока чутливість, специфічність. Вони повинні, ми з вами обговорювали, вдома. Вдома треба мати і противірусні препарати, і тести. Тому що інакше, тим паче ми зараз в такому середовищі знаходимося, може їх не бути, розбомбили ту аптеку, немає доступу до лікаря, а лікування все ж таки різне. Бачите, ну, дуже високі. Да, і зараз дуже гарно, що вони є комбіновані і на грип, і на ковід. Так? Тепер дивіться, якщо людина захворіла, висока температура тіла, рекомендується якнайшвидше емпірично противірусне лікування грипу для наступних пріоритетних груп. Госпіталізовані пацієнти з респіраторними захворюваннями, амбулаторними з груп ризику і амбулаторні з тяжким, ускладненим або прогресуючим респіраторним захворюванням. Тобто, стосовно і нашого протоколу, захворів, не знаєте, грип, не грип. Перший день треба прийняти азельтамівір. Але азельтамівір, треба пам'ятати, він на вірус COVID не діє. Чому саме азельтамівір? Тому що грип – дуже швидке захворювання, на відміну від COVID. Потім у вас є декілька днів встановити діагноз. Наприклад, експрес-тести, ви знаєте, зараз негативний, завтра позитивний. У нас досі, я думала, що нащо це казати, це зрозуміло. А ви навіть в міжнародних рекомендаціях підкреслюють, що азельтамівір не діє на ковід, ну і там застосовують азельтамівір і вважається, що це ковід лікує. Ремдесивір не має активності проти вірусу грипу, але немає лікарських взаємодій з азельтамівіром і будь-яким противірусним, протиковідним препаратом. Так? Якщо вам треба лікувати, хворий прогресує, в нього грип і ковід, і треба актемру, наприклад, вводити, то тоцилізумаб, да? Ви ж розумієте, що це за життєвими показаннями. Тобто, якщо мікс-інфекція, лікуємо як тяжкий COVID-19 в консиліумі, тому що всі ці офіційні рекомендації, вони тільки на емпіричному такому застосуванні, бо немає і ще довго не буде ніяких доказів на коінфекцію. І наостанок, дивіться, стільки, да, політики, я казала, дуже багато при цьому ковіді. І дивіться, завтра ось ця картинка, вона облетіла майже увесь світ, бо вчора оця палата представників Сполучених Штатів Америки проголосувала за те, щоб ФБР повністю відкрила усі засекречені дані стосовно походження цього вірусу.